Я маленька українка, рідні кличуть Маргаритка. З океану вийшла я, Берлина грецької моє ім'я. Я вчуся у третьому класі відмінок. Танцюю, малюю, складаю вірші. Багато читаю, бо мало що знаю. Також дуже хочу співати пісні. Ще дуже люблю мандрувати, бо так цікавого багато. Інші країни, міста, народи, усіх різні звички, обряди, природа.